Все, що відбувається з нами в житті, починається з того моменту, коли ми прокидаємося. Весь наш подальший день залежить від того, як ми проведемо ранок. Якщо ранок буде продуктивним, то весь день буде таким же. Однак часто в нашому житті вже перші хвилини активності пролітають у тортурах з почуттям тривоги та поспіху, без будь-яких корисних дій. Найчастіше такий самий настрій фіксується на цілий день. Ми засинаємо з думкою, що наступний день буде таким самим, і прокидаємося розбитими і втомленими, хоч би скільки ми спали. У цьому відео ми ознайомимося з книгою Гела Елрода «Чудовий ранок. Як не проспати життя» та розберемося, як зробити наші дні продуктивними та досягати бажаного. Спочатку подумайте, чи використовуєте ви свій внутрішній потенціал максимально, чи досягли бажаного успіху у всіх сферах життя, а може є області, в яких погодилися на менше, як і більшість людей. Щастя, здоров'я, гроші, свобода, любов. Ви дійсно можете мати все це. Все починається з того, як ви прокидаєтеся вранці. Існують прості кроки, які ви можете почати робити вже сьогодні, щоб стати тим, ким ви повинні бути, та досягти бажаного успіху у будь-якій сфері життя. Автор книги потрапив у страшну аварію, після якої був ризик, що він перестане ходити, прогорів у бізнесі, загруз у боргах і впав у депресію. Але це дало йому можливість переглянути своє життя і зрозуміти, чого він насправді прагне і чого хотів би досягти. Незважаючи на прогнози, що автор не зможе ходити, він зміг пробігти марафон, став найкращим із 60 тисяч продавців у компанії, де він працював, став успішним письменником та реалізувався у житті. Книга «Чарівний ранок» – це комплекс щоденних занять, які допомогли автору стати тією особистістю, якою він прагнув бути, і згодом став. Концепція книги допомогла багатьом людям кардинально змінити життя. Вона може бути адаптована і до вашого способу життя. Щоб створити життя своєї мрії, необхідно щодня та цілеспрямовано виділяти на це час. І зазвичай найскладніше завдання – знайти цей час. Якщо ви проаналізуєте свій день, то виявите, що найкращий час для заняття собою – ранковий, одразу після пробудження. Може, ви теж не жайворонок, і підйом вранці дається важко, але робота над собою в першій половині дня дасть потужний позитивний поштовх на весь день, зарядить енергією і зробить цілеспрямованими і мотивованими. Більше того, в цей час складніше знаходити відмовки. Якщо хочеш змінити своє життя, будь готовий насамперед почати щось робити по-іншому. Приблизно 95% людей ніколи не зможуть жити так, як хочуть. Найважливіше і найскладніше завдання в історії людства – відкинути виправдання та відмовки і робити те, що правильно, а не що легко. Ці люди живуть пересічним життям середньостатистичної людини, погоджуються на менше, ніж заслуговують і на що здатні. Вони страждають від депресій та хвилювань, зазнають складнощів у відносинах з близькими і все життя борються з фінансовими проблемами. Рівень їхньої фізичної енергії постійно низький, і вони або не можуть жити без кави, або страждають від ожиріння через неправильне харчування. Як же потрапити до категорії 5% щасливчиків? Перший етап – прийняти той факт, що якщо ви не почнете щось змінювати, ви будете змушені жити пересічним життям середньостатистичної людини. На другому етапі дуже важливо дослідити та визначити причини пересічності. Адже всі хочуть жити вільно, займатися улюбленою справою, прокидатися у зручний для нас час, оточувати себе лише приємними людьми тощо. Але досягають цього далеко не всі. Є кілька найпоширеніших причин нереалізованого потенціалу. Перша – синдром дзеркала заднього виду. Наша підсвідомість, оцінюючи сьогодення, звертається до минулого. Через призму обмежень минулого досвіду ми обмежуємо свій потенціал у всьому, починаючи з часу підйому вранці, закінчуючи цілями, які ми собі ставимо і вважаємо за можливо досягти. Давайте приймемо, що минуле не рівне майбутньому. Ким і якими ми станемо, залежить від наших рішень з цієї секунди. Друга – відсутність чіткої мети. Ось цікаво, а яка ціль вашого життя? Найчастіше люди не можуть її сформулювати. Вони просто живуть сьогоднішнім днем, намагаючись виживати. Їх вибір – це шлях найменшого опору та швидкоплинних задоволень, спроби уникнути дискомфорту. Але насправді саме дискомфорт та труднощі супроводжують процес зростання та розвитку. Вам вже зараз потрібна мета, навіть найпростіша, але яка знаходитиме відгук у вашій душі і надихатиме вас жити для її досягнення.
Більше того, наявність мети допомагає простіше долати труднощі, що виникають. І не треба думати, що ціль одна і на все життя. Вона може рости та розвиватися разом з вами. Якщо складно щось придумати, можете спробувати з універсальної мети стати кращою версією себе. І подумайте, з чого можна почати. Запишіть ціль і повісьте її на очах. Наступна причина – звичка робити для себе винятки. Це одна з найпоширеніших причин, що заважають нам досягати своїх цілей. Ми помилково вважаємо, що кожен наш вибір чи окремий вчинок впливають лише на конкретний момент життя чи обставину. Наприклад, ви можете думати, що в тому, щоб раз пропустити тренування в спортзалі, відкласти проєкт або поїсти фастфуд, немає нічого особливо поганого, адже все можна наздогнати або виправити завтра. Але ви робите помилку, вважаючи, що пропуск тренування впливає на вас тільки сьогодні, і наступного разу ви неодмінно зробите правильний вибір. Кожен наш вибір та дія, наші думки визначають якість нашого життя. Вибір правильного рішення замість простого розвиває в нас здатність бути дисциплінованими та організованими. І це необхідна умова для досягнення екстраординарних результатів. Простий приклад. Натискаючи кнопку «Відкласти на будильнику», багато хто вважає, що це впливає на нього лише сьогодні. Насправді, ця дія програмує в нашій підсвідомості інструкцію, що відмовлятися від того, що ми самі намітили і зобов'язані зробити, нормально. Четверта. Відсутність необхідності звітувати про свої справи. Усі успішні люди, керівники корпорацій, професійні спортсмени і навіть президенти перед кимось звітують. Це стимулює їх робити те, що потрібно, і досягати поставленої мети, навіть якщо прямо зараз хочеться зайнятися чимось іншим. У дитинстві ми звітували перед батьками та вчителями, вирушали спати у визначений час, чистили зуби, робили уроки тощо. Необхідність звітувати привносить порядок і дозволяє прогресувати, вдосконалюватися і досягати результатів, яких інакше ми б не досягли. 95% людей, прочитавши або дізнавшись інформацію з книги, не застосовують її лише тому, що ніхто не стоїть над душею і не вимагає цього зробити. Було б добре, якби у вас був партнер для звіту. Пам'ятаєте, як не пішли у спортзал через погану погоду? Впевнений, що вам складніше було б пропустити тренування, якби на вас чекав перевірений партнер, з яким домовилися разом потренуватися. Подумайте, це може бути друг, колега чи член сім'ї. Ви будете один одного підтримувати та підбадьорювати, і вам буде легше рухатися вперед. П'ята. Пересічне оточення. Наше оточення є найважливішим фактором, який визначає якість нашого життя і те, ким ми стаємо. Якщо ми оточимо себе лінивими і людьми, які вічно скаржаться, самі станемо такими самими. Але якщо спілкуватимемося з успішними і позитивними людьми, це також відбиватиметься на нас, і ми ставатимемо все більше схожими на них. Згадайте 5 людей, з якими ви найбільше проводите час. Ось на них ви і стаєте схожими. Шоста. Відсутність особистого розвитку. Наш рівень успіху в будь-якій сфері життя, як правило, залежить від особистісного розвитку, знань, навичок, переконань, звичок і так далі. Якщо не знаходите час для саморозвитку, цей час займуть негативні переживання та хвилювання. Сьома. Відсутність почуття невідкладності. Причиною нереалізованого потенціалу значною мірою є те, що люди не бачать жодної терміновості у тому, щоб почати змінюватися та покращувати своє життя. Людині властиво вважати, що життя образується само собою. Результат – прокрастинація та почуття жалю. Зараз означає набагато більше, ніж будь-який інший момент. Саме він визначає вектор вашого життя. Третій етап – поставити собі ультиматум. Якщо ви не почнете діяти прямо зараз, це також вибір, при якому ваше життя так і не зміниться. Потрібна рішучість розпочати діяти, і сьогодні найкращий момент для цього. Якщо хочете вечорами лягати спати з почуттям задоволення, прокидайтеся щоранку з почуттям рішучості. Більшість людей прокидаються під звук будильника і з небажанням витягують себе з ліжка лише тому, що треба кудись їхати чи щось робити. Причому, якби їм дали вибір, вони воліли б ніжитися у ліжку й надалі. Знову і знову, натискаючи кнопку будильника «Відкласти», ми опираємося усвідомленому та активному життю, про яке мріємо. Опір породжує негативну енергію, яка оточуватиме нас цілий день. Скажіть, якщо ви щодня валяєтеся в ліжку до останньої хвилини, коли треба вже підскакувати і бігти,
А після повернення додому сидите перед телевізором, поки не настане час лягати спати. Коли ж вам займатися своїм життям? Для початку давайте розберемося, а скільки годин сну нам потрібно насправді. Чарівної кількості сну не існує. У кожного вона своя і залежить від різних факторів: генетики, віку, стану здоров'я, рівня фізичної активності тощо. Дослідження Національного фонду сну показали, що тривалий сон понад 9 годин тісно пов'язаний із підвищенням рівня смертності від хвороб, нещасних випадків тощо. Крім того, довгий сон часто асоціюється з депресією. Вплив тривалості сну на наш організм багато в чому залежить від нашої особистої віри, скільки годин сну нам необхідно. Іншими словами, наше самопочуття вранці залежить від нашого уявлення про те, як ми почуватимемося. Якщо ляжете спати з думкою, що от халепа, сьогодні я спатиму всього 6 годин, але ж мені потрібно не менше 8, вранці ви точно відчуватимете себе розбитим і невиспаним. Перша ваша думка буде та, яка відвідала вас перед сном, і так воно і буде. Автор провів на собі експеримент із 2 змінних – сну різної тривалості від 4 до 9 годин. Друга змінна, що вечірнє самонавіювання, що він почуватиметься вранці по-різному, залежно від кількості годин сну. Або що йому цього недостатньо, і вранці він буде змученим, або що прокинеться повним сил і енергії. В результаті він виявив, що почувається саме так, як вирішив напередодні ввечері, незалежно від кількості сну. Згадайте, коли ви прокидалися вранці по-справжньому щасливими, наприклад, перед Різдвом, або ранковим рейсом, щоб відлетіти в довгоочікувану подорож, може в перший день нової роботи, або в день народження. Що ви відчували, прокинувшись? Чи треба було витягати силою себе з ліжка? Лягаючи і встаючи з ліжка з конкретною метою, ви легко зможете відтворювати досвід енергійного та радісного пробудження. Поекспериментуйте і спробуйте виявити, яка оптимальна кількість сну вам дійсно потрібна. Ви можете додати годину до свого продуктивного дня, просто встаючи на годину раніше, ніж звичайно. І так, поки все просто. Перше завдання – знайти вранці для себе час. Друге – почати робити те, що має найбільший вплив. Автор виділив 6 ключових видів діяльності. Провадивши їх у своє життя, особисто я став набагато легше вставати вранці з ентузіазмом та легкістю. Але про них згодом. Мало хто любить рано вставати, але це швидше схоже на спорт. Часто доводиться змушувати себе, щоб піти в спортзал. Зате після закінчення тренування всі відчувають приємні відчуття виконаної роботи. Щоб полегшити процес ранкового підйому, робіть наступне. Перше. Перед сном чітко формуйте очікування наступного дня. Це допомагає прокидатися із позитивним зарядом. Зазвичай перша думка вранці буде такою ж, якою була остання думка ввечері. Друге. Поставте будильник якнайдалі від ліжка. Можна нескінченно відкладати будильник щоразу, але у цієї проблеми є просте рішення. Залиште будильник там, де фізично не дотягнетеся до нього рукою і не зможете перенести його ще на 5 хвилин. Вам доведеться підвестися, а коли ви вже на ногах, то майже перемогли. Головне не впасти назад в обійми теплого ліжка. Як? Про це далі. Третє. Почистіть зуби у перші кілька хвилин після пробудження. Ви дасте собі час прокинутися. Четверте. Випийте склянку води. Це відновить водний баланс після сну та дасть додаткові сили. Воду краще готувати ще з вечора. П'яте. Одягніть спортивний одяг та зробіть ранкову зарядку. Фізична активність сприяє прояву фізичного, розумового та емоційного станів, необхідних для успішного дня. В ідеалі, щоб ви добре попотіли і тим самим заслужили ранковий душ. Давайте визнаємо, що часто ми надто зайняті роздумами про те, що нам необхідно зробити для того, щоб змінити своє життя, і відчуваємо брак мотивації до самих дій. Нам зустрічаються люди, які досягають успіху в тому, чого ми прагнемо, і складається враження, що вони знають щось, чого не знаємо ми. Тому що, якби ми знали, то теж досягли б успіху. Але все простіше. Потрібно лише визначити свої пріоритети та щодня виділяти час на саморозвиток. Розвиваючи кожну зі складових нашого життя – фізичну, інтелектуальну, емоційну та духовну, ми можемо стати найкращою версією себе. Саме з цією метою розроблено 6 практик чудового ранку. Перша практика – свідома тиша, займає 5 хвилин. Зазвичай наш ранок починається метушливо і неспокійно, у деяких ліниво. Розум зайнятий думками про те, що потрібно або що забили зробити, куди повинні йти, кого побачити, або що трапилося до цього.
Це буде досить цінне заняття в умовах нашого динамічного та стрімкого способу життя з великою кількістю відволікаючих факторів. Воно допоможе знизити рівень стресу, заспокоїти розум, залишатися зібраним та сфокусованим на пріоритетах протягом усього дня. Автор наводить кілька різновидів цієї практики: медитація, молитва, роздуми, глибоке дихання, концентрація на почутті подяки. Можна робити щось одне, а можна і кілька видів одразу. Головне виконувати ці практики не в ліжку, в ідеалі за межами спальні. Отже, медитація, мабуть, найпоширеніша практика усвідомленої тиші. Вона може проходити під чиїмось керівництвом, згідно з інструкціями, що направляють ваш потік думок і допомагають залишатися зосередженими, а також самостійно. Спочатку потрібно підготувати до медитації розум. Відкиньте на час хвилювання, тривоги про поточні проблеми і пориньте в стан тут і зараз. Бажано знайти тихе та комфортне місце. Зручно розмістіться. Можете або заплющити очі, або дивитися вниз в одну точку приблизно за півметра перед собою. Робіть повільний глибокий вдих через ніс і видихайте через рот. 3 секунди вдих, 3 секунди затримка дихання та 3 секунди видих. Намагайтеся дихати животом, а не грудьми. Відчуйте, як ваші думки та емоції йдуть за вашим диханням і заспокоюються. Не намагайтеся позбутися їх, просто спостерігайте, як вони з'являються та зникають. Дихайте, уявляючи, що вдихаєте позитивну енергію любові та спокою, а видихаєте тривоги та стрес. Якщо думки течуть безперервним потоком, спробуйте зосередитися на якомусь одному слові чи фразі, повторюючи їх знову і знову. Друга практика може на перший погляд здатися досить дивною, але її використовували Мухаммед Алі, Вілл Сміт, Джим Керрі та багато інших відомих особистостей. Це афірмації. Займає до 5 хвилин. Використання афірмацій і віра в позитивний спосіб думок допомогли їм на шляху до успіху. Афірмації можуть працювати як на вас, так і проти вас. Ми постійно ведемо внутрішній діалог із собою. Найчастіше ми не усвідомлюємо і не вибираємо його зміст, через що повторення негативних думок записуються на нашу підсвідомість та посилює страхи, невпевненість та обмеження минулого досвіду. Саме тому це так сильно впливає на рівень нашого успіху та на всі аспекти нашого життя. Ми можемо вибирати, на що будемо себе програмувати. Активно створюючи, записуючи та повторюючи позитивні афірмації для досягнення своїх цілей, ви можете запрограмувати свою підсвідомість для формування потрібних думок, переконань та моделей поведінки. Як казав Генрі Форд, чи думаєте ви, що можете, чи думаєте, що не можете? В обох випадках ви маєте рацію. Як приклад, автор наводить випадок із особистого досвіду. Травма головного мозку, отримана під час аварії, призвела до порушень короткотермінової пам'яті. Коли він розробив і почав практикувати чудовий ранок, то зауважив, що його ставлення до прохань щось запам'ятати багато в чому продиктоване переконанням, що він цього не може зробити. Тоді автор написав свою першу афірмацію, яка звучала приблизно так: «Мій мозок – чарівний орган, здатний зцілити себе сам, і моя пам'ять може стати кращою, і ставатиме краще день у день». Через 2 місяці він виявив, що на прохання запам'ятати щось він не замислюючись відповів «так, без проблем». І він насправді запам'ятав. Далі прості етапи, як створити свої афірмації. Перший етап. Визначте, чого ви хочете насправді. Ви створюєте афірмації, щоб запрограмувати свій розум для досягнення цілком конкретних цілей. Ви можете зосередитися на тих сферах свого життя, які ви хотіли б змінити зараз. Другий етап. Визначте, чому ви цього бажаєте. Просто бажання чогось рідко коли стають ефективною стратегією для досягнення цього. Чітке розуміння того, чому ви хочете саме це, допоможе краще сформулювати свою мету і рухатись до неї. Третій етап. Визначте, якою людиною ви повинні бути для того, щоб досягти бажаного. Ваше життя стане кращим тільки після того, як краще станете ви. Подумайте, яких саме якостей вам зараз не вистачає, щоб досягти бажаного, що варто змінити або чого необхідно навчитися. Четвертий етап. Визначте, що ви повинні робити, щоб досягти бажаного. Зрозумівши, що вам необхідно робити, ви зможете почати з малого, щоб уникнути розчарування і не зупинитися на півдорозі. Визначайте дії поетапно, крок за кроком. Невеликі успіхи стимулюватимуть вас рухатись далі. П'ятий етап. Включіть в афірмацію цитати, що надихають, і філософські думки. Щоразу бачачи або чуючи їх, ви зможете інтегрувати ці цитати у свій спосіб думок.
Повторюйте свої афірмації знову і знову, але не дозволяйте їм ставати остаточними. Їх необхідно оновлювати, щоб ваш розвиток не припинявся. Третя практика – візуалізація, тривалість до 5 хвилин. Намагайтеся бачити речі такими, якими б ви хотіли, щоб вони були, а не такими, якими вони є насправді. Ця практика допоможе вам уявити результат, якого ви прагнете у всіх подробицях. Чого хочете досягти? Подумки опрацювати подальші дії, ніби репетируючи, що потрібно для цього зробити. Ілон Маск, Білл Гейтс, Арнольд Шварценеггер, Тайгер Вудс та інші відомі люди стверджують, що візуалізація відіграла величезну роль у їхньому успіху. Ця практика дозволить створити потрібну картину майбутнього, яка захопить ваш розум та спрямує дії у потрібне русло. Я ось почав уявляти, що готую матеріал і роблю відео з легкістю, без зайвих зусиль і насолоджуюся творчим процесом. Я уявляю кінцевий результат, як глядачі дивляться відео, пишуть коментарі та ставлять вподобайки. Саме візуалізація цієї картини як чогось приємного та ненапруженого спонукала мене швидше взятися за справу, а також впоратися якісніше та ефективніше. Практика візуалізації складається із 3 кроків. Перший етап – підготуйтеся. Зручно розмістіться, дихайте глибоко, закрийте очі та очистіть свій розум. Ви можете увімкнути якусь фонову музику, щоб вона допомогла вам краще зосередитися. Другий етап – намалюйте в уяві те, що дійсно хочете отримати. Візуалізуйте свої мрії, намагаючись уявити їх якомога яскравіше та докладніше. Потім уявіть собі, що ви досягаєте їх і як це відбувається. При цьому не всі люди почуваються комфортно, візуалізуючи себе успішними, а деякі навіть бояться. Це нормально. В такому випадку спробуйте поетапно піднімати планку бажаного. Третій етап. Уявіть, ким ви маєте стати і що вам для цього потрібно. Уявіть себе, що ви живете відповідно до своєї мети і є саме тією людиною, якою вам необхідно бути, щоб її досягти. Подумки займіться необхідною дією і уявіть результат, насолоджуйтеся ним. Ці 3 практики спрямовані на те, щоб запрограмувати вашу підсвідомість на бажану мету. Можна, звичайно, поставитися до цього скептично, але, як ми вже говорили раніше, усі люди це роблять. Просто хтось неосвідомлено та у негатив собі, а хтось усвідомлено та у позитив для себе. Представляючи бажаний результат, вам буде простіше зосереджуватися на своїх цілях, але знайте, тільки потрібні дії дозволять вам їх досягти. Четверта практика – фізичні вправи, тривалість до 20 хвилин. Навіть кілька хвилин ранкової зарядки допоможуть прокинутися, суттєво підвищити рівень вашої енергії, зміцнити здоров'я, впевненість у собі та емоційний стан. Це допоможе мислити чіткіше і краще фокусуватися. Ви можете вибрати будь-який вид активності. Головне, щоб це було до душі – пробіжка, похід до спортзали або заняття йогою. Якщо ви волієте ходити в спортзал ввечері або вдень, можете просто виділити вранці 10-15 хвилин простим аеробним вправам на кшталт стрибків ноги-руки разом, ноги-руки порізно, або 3 підходам віджимань та присидів по 15 разів. Наприклад, автор собі виділив заняття йогою. Вона поєднує не лише фізичне навантаження, а й ментальні та дихальні практики. Часом вона навіть може бути формою медитації. П'ята практика – читання, тривалість до 20 хвилин. Людина, яка не читає, не має жодних переваг перед тим, хто не вміє читати. Читання – найпростіший і найшвидший шлях отримати нові знання, знайти ідеї та стратегії, які необхідні вам, щоб досягти поставлених цілей та змінити своє життя. Не вигадуйте колесо. Існує безліч книг на будь-яку тему, доступним знанням немає кінця і краю. Найшвидший спосіб досягнення всього, про що ви мрієте – використовувати досвід і поведінку успішних людей, які вже цього досягли. Почніть читати по 5-10 сторінок, і за рік ви прочитаєте десь 3500 сторінок, що дорівнює приблизно 18 200-сторінковим книгам. Це займе не більше 15-20 хвилин на день, проте допоможе покращити ерудицію і стати більш впевненою та компетентною людиною. Головне пам'ятати, що ви хочете отримати, читаючи книги, та що зможете впровадити в життя. Цікаво, а які книги ви прочитали у цьому або минулому році, і як вони вплинули на ваше життя? Поділіться у коментарях. Шоста практика – ведення щоденника, тривалість до 5 хвилин. Ідеї відвідують нас у будь-якому місці та у будь-який час. Проблема з такими уявними замітками в тому, що чорнило, яким вони написані, надто швидко зникає. Записуючи свої думки на папері або в цифровому форматі та перечитуючи записане раніше,
Ви зможете виявляти нові ідеї, повторювати вивчені уроки та оцінювати свій прогрес. Ви можете знову повернутися до отриманих уроків або думок з минулого і винести з них щось нове, побачити думки минулого часу. Записувати можете будь-що – ідеї, досвід, успіхи, цілі, плани, переживання. Все, на чому вважаєте за потрібне, зосередити увагу. Головне – робіть це регулярно. Отже, ось орієнтовний розклад чудового ранку. Звичайно, такий новий досвід може спочатку викликати відторгнення, але чим більше ви це практикуватимете, тим природніше і адекватніше сприйматимете його. Так було і в мене. Почавши виконувати ці практики, ви помітите, як почне змінюватись ваше життя. Але що, якщо, наприклад, зараз у вас немає часу на те, щоб рано прокидатися? У такому разі заняття може тривати лише 6 хвилин. Прокинувшись, проведіть першу хвилину свого ранку в тиші та спокої, дихайте повільно та глибоко. Виберіть найбільш важливу для вас афірмацію і проговоріть її. Нагадайте собі, що для вас важливо, чого досягли, і зміцніть впевненість у подальших діях. Заплющте очі, уявіть собі свою мету і те, що ви з насолодою сьогодні для неї зробите. Запишіть кілька актуальних думок або, наприклад, що ви плануєте досягти протягом цього дня. Прочитайте кілька сторінок цікавої вам книги. І нарешті встаньте і проведіть хвилину в русі. Наприклад, біг на місці, ноги-руки разом, ноги-руки порізно. Розбудіть організм і наповніть його енергією. До речі, програму чудового ранку зовсім не обов'язково виконувати вранці. Її можна підлаштувати під будь-який графік роботи та спосіб життя. Наприклад, якщо ви працюєте у вечірню чи нічну зміну. Головна особливість чудового ранку – просто прокидатися трохи раніше звичайного, як правило, на півгодини чи годину, щоб мати можливість щодня приділяти час самовдосконаленню та в результаті докорінно змінити своє життя. До речі, щоб ваш день був продуктивнішим, звертайте увагу на те, що ви їсте. Перетравлення їжі – енергоємний процес. Ідеально, щоб це була легкозасвоювана їжа. Обираючи щось їсти, люди рідко ґрунтуються на користі для організму або обсягу енергії, що генерується. Вони керуються емоційною насолодою. Якщо ви хочете бути більш енергійними та здоровими, намагайтеся їсти більше продуктів, які корисні для здоров'я. Щоб позбутися звички відкладання справ на потім, намагайтеся ранок починати з найважливіших і найменш приємних справ. Виконавши їх, ви отримаєте потужний імпульс та підвищите продуктивність всього наступного дня. Метод «Чудовий ранок» може і повинен змінюватися та вдосконалюватися. Ранкові практики можуть доповнюватися або видозмінюватися. Це нормально. Ви самі обираєте потрібні для вас види діяльності. Мотивація змушує нас почати щось робити, а звичка змушує продовжувати це робити. Будь-які зміни у нашому житті викликають опір. Особливо це стосується звичок. Якщо людина живе успішним життям, значить вона просто виробила звички, необхідні для досягнення та підтримки бажаного успіху. Звички – це вчинки, що регулярно повторюються, і шаблони поведінки, причому, як правило, неусвідомлені. Вони будують наше життя. Потрібно навчитися визначати, закріплювати та підтримувати корисні типи поведінки, які допоможуть у досягненні мети, та позбавлятися негативних. Ви можете закріпити нові звички, якщо застосуєте 30-денну стратегію. Саме стільки днів потрібно, щоб змінити звички. З 1 до 10 дня. Фаза перша – нестерпність. Найскладніші – лише перші 10 днів. Подумки підготуйте себе до цього. Перші кілька днів буває легко, навіть цікаво, оскільки відбувається щось нове. А потім настає реальність, і часто наше ставлення змінюється, і організм ніби чинить опір новому. 95% людей, які так і не досягнуть бажаного, не беруть до уваги, що це явище тимчасове. Головне – подолати цей опір, адже з другої фази стає дедалі легше. З 11 до 20 дня. Фаза друга – дискомфорт. Тут ми бачимо дві сторони. Дискомфорт від змін та сумніви, а з іншої – впевненість та позитивні асоціації з новою звичкою. Тут головне продовжувати і залишатися дисциплінованим та зібраним, щоб не піддатися старим звичкам. Тут ви вже перейдете від фази непереносимості до фази дискомфорту і залишиться ще трохи. З 21 до 30 дня. Фаза третя – непереборність. Для того, щоб звичка закріпилася, величезне значення мають останні 10 днів. У ці дні звичка почне асоціюватись із приємними відчуттями. Ви починаєте пишатися своїми результатами.
Звичка стає частиною вас, і ви скорочуєте прірву між тими, хто ви є, і тим, ким хочете бути. Головне – не допускати дні перерви, і все вийде. Ця робота, крім усього іншого, формуватиме високий рівень дисципліни. Тепер ви знаєте етапи впровадження нової звички у своє життя і, розпочавши роботу над собою, ви визначите, які звички мають найбільший вплив. Життя починається там, де закінчується зона комфорту. Якщо ви все ще вагаєтеся, тому що не впевнені, чи під силу вам виконати цю програму протягом 30 днів, заспокойтеся. В даній ситуації це абсолютно нормально. Особливо, якщо ранній підйом у минулому здавався вам неможливим. Просто заплануйте свій перший чудовий ранок на завтра. Постарайтеся знайти однодумця, підготуйте все і почніть діяти. Якщо поки що не знайшли таку людину, починайте самостійно, а в процесі до вас хтось приєднається. Та людина, яку всі знають зараз, результат того, ким ви були до цього, а становище, в якому ви опинитеся в результаті, повністю залежить від того, ким ви вирішите бути, починаючи з цього моменту.